Так, у 6-й школі-ліцеї відбувається дистанційний урок історії. Для учнів 10-го класу його проводить Іван Матвіїв. Сьогодні до уроку на платформі Zoom долучилися 18 учнів. Серед них Вікторія Скрипецька. Дівчина зараз у Польщі, але продовжує навчання в рідній школі. Звісно, є свої мінуси дистанційного навчання. Один з таких недоліків – це те, що точні предмети, такі як математика чи фізика, дещо складніше розуміються через екран телефона. Звісно, це займає трішки більше часу для вчителів, аби доступно пояснити дітям весь матеріал. Але, на щастя, це можливо. Слухає урок також Юліана Дідух. Дівчина зараз у Тернополі. В нашій школі був заздалегідь розроблений спеціальний розклад занять для дистанційного навчання, тому ніяких накладок і непорозумінь з вчителями в нас не відбувається. Серед недоліків, які я відчула на собі, я можу назвати нестачу живого спілкування. Іван Матвіїв розповідає, до війни у 10 класі було 28 учнів. Зараз деякі виїхали за кордон. 6 за кордоном, а решту, 22 учні, вони на території України. Ну, більшість в Тернополі, але є хто там поїхав до своїх родичів по області. Коли лунають сирени, онлайн-уроки переривають, каже Іван Матвіїв. Найважче це було минулого понеділка. Якраз тривога була в період, коли були уроки, то ми просто змушені урок припинити. Дистанційний урок коротший, аніж звичайний, каже Іван Матвіїв. Також, щоб діти не засиджувалися за екранами, роблять руханки. Складаємо руки ось так. Так, ну це більше для учнів молодших класів. І ось таку руханку, щоб відволіктись, тобто там особливо щось не потрібно. Або просто може бути якась цікава гра, цікаве запитання, або банально можна на будь-які теми поговорити. Кожен урок розпочинається зі слів, як ви там, мої рідненькі, за вами скучую. Ну, скучив, перше, що вони просять, покажіть наш клас. Тому, тобто, камеру включаю на клас, не, о, моє там місце, тобто кожен, звичайно, що скучає за школою. Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 Олександр Оставчук розповідає, онлайн-уроки проводять 80 вчителів. Проблем, за його словами, немає, бо систему дистанційного навчання відпрацювали за час пандемії ковіду. Дехто з вчителів проводить навчання в школі, приходить і зранку, і обід, і там під вечір, тому що у нас дві зміни працює, а більшість працює вчителів вдома. З інших областей до нас долучилося 60 дітей. Діти від 1 до 11 класу, є дитина в 9 клас, і є дитина в 11, навіть двоє в 11. Тобто з ними ми будемо працювати в режимі трохи іншому, щоб вони могли, ну, онлайн-навчання само собою зрозуміло, але вони будуть переведені на екстернатну форму навчання, щоб вони, якщо станеться так, могли отримати вже свідоцтво про освіту в нашій школі-ліцеї. Система оцінювання під час воєнного стану не змінилася, каже Олександр Оставчук. Загалом у школах Тернопільщини онлайн-уроки проводять більше 32 тисяч вчителів, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, також в область приїхали 287 педагогів з інших регіонів, з них 10 вже працевлаштували. В нас, скажімо, система дистанційної форми навчання налагоджена, але разом з тим виникає ряд питань щодо участі дітей, які тимчасово проживають на території нашої Тернопільської області, щодо отримання дистанційної форми навчання, саме що стосується комп'ютерної техніки. Якщо батьки звертаються до закладів освіти чи до відділів освіти тої чи іншої громади, хочу зазначити, що місцеві органи влади і заклади освіти намагаються допомогти таким учням, адже ми маємо отримані ноутбуки минулого року, які ми отримали щоноутбук кожному вчителю. Зараз ми цими ноутбуками допомагаємо діткам, які тимчасово проживають на нашій території, для того, щоб вони долучилися до освітнього процесу. Ольга Хома каже, з початку повномасштабної війни з Тернопільщини виїхали майже 20 тисяч учнів. 19 400 учнів долучилися до дистанційної форми навчання за кордоном. І маємо 78 прикладів того, що батьки забрали документи закладів освіти і перевели дітей в інші заклади освіти, швидше за все, за кордоном. Виїжджають за кордон і вчителі Тернопільщини, каже Ольга Хома. З 36 тисяч більше 3 покинули територію України. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.